шкільні портфелі геть. Тернопільським школярам не до уроків. Хлопці вкотре мусять довести, що вони справжні козаки. Розумом, силою та витривалістю. І таких майже 700. Вже третій рік заправляє дійством кошовий отаман Микола Підкова. Приглядається до юнаків, комусь з них колись доведеться віддати головування. А вони не спускають очей з його шаблі. Справжня шабля. Загострена, тобто можна так, скажімо, добряче нашкодити. Нікому не віддаєте сьогодні? Ні, це суто козацька шабля, яка нікому не доручається, навіть жінці. Піднімання лантуха, перетягування линви, стрільба з пістоля, ходьба на ходулях – як тільки не випробовували молодих та активних. А хлопцям від вибору забав очі розбігаються. Мені дуже подобається, змагався я на перетягуванні каната. Не знаю поки що, як далі, що буде, але я думаю, що дуже багато візьму змаганчу. А що ще хочеш спробувати? Я не знаю, дуже багато чого цікавого, але хотів би спробувати змагання на пістолях. Поки Антон придивляється, інші часу не гають. Раз за разом у парку лунають постріли. Воздушками, пістолет, воздушка, так. По три постріли, коли загальний список йшов, і коли перестрілка була, то по два, а потім вже знову по три. Щоб не затягувати ту справу. Ну і набої теж, треба економити. Спочатку хвилювався, але потім вже ні. Це важко? Не дуже. Дівчат до пістолів не допустили, їм ближча ходьба на підборах. Не жіноча справа і перетягування канату. Щоправда, тут вже під питанням, кому змагання коштували більших зусиль – учасникам чи вболівальникам. Поповнювали сили козацькою кулешею, кухарі наварили вдосталь каші. Три великих каструлі. Ну, там по 50 літрів десь. По 40, може, 50 десь. Майже 150 літрів. Так, так. А як швидко розходиться? Скоро. Зараз діти все покінчають, зараз будуть бігти всі. Скоренько кінчаються. І справді, перша каструля спорожніла за кілька хвилин. Козаки, вони і в бою, і за столом. Козаки. Давай, ну! Козацький дух! Каша смакує? Дуже смачна. Ви нас виступаєте? Голодні чи справді? Дуже смачна. Свято проводять вже більше двох десятків років поспіль. Вдалося і цьогоріч, кажуть організатори. Хлопці і змагалися активно, і дрес-код витримали. Це дрес-код, говорячи сучасною мовою, тому що вони мають вишикуватися в козацькому колі, власне, в козацькому строї, із козацькими хоругвами, з козацькими грамотами. Показати, кожна школа обов'язково має козацький стрій, український козацький стрій. Кращі козацькі курені відзначили грамотами. Наступного року свої сили спробують теперішні шестикласники.